Шановна пані Ірина, шановні колеги, поки кандидати в президенти зі своїми аналізами принижують всю країну, команда Радикальної партії пропонує стратегію розвитку України і стратегію вирішення найболючіших соціально-економічних проблем, які існують прямо тут і прямо зараз. Перше – це вирішення проблеми завищених тарифів. Сьогодні заборгованість по житлово-комунальних послугах сягає практично 60 мільярдів гривень. Це просто шалена сума. Тарифи штучно завищені, і люди не можуть їх сплачувати. Ми пропонуємо комплексне вирішення. Перше – це справедливе ціноутворення на газ з урахуванням реальної собівартості і керованої норми прибутку на газ українського видобутку. Замість нав'язаної Міжнародним валютним фондом формули так званого імпортного паритету. Український газ суттєво дешевше імпортного, тому абсолютно несправедливо і необґрунтовано штучно прирівнювати його ціну до ціни імпортного газу. Адже заробітна платня в Україні в 5-7 разів менше, ніж в сусідніх європейських країнах. Друге – це масштабна енергомодернізація для того, щоб скоротити енергоспоживання. Не через те, щоб були холодні оселі, не через прикрути, а через ефективні інноваційні технології. І тому ми з Олегом Ляшком і нашими однодумцями запропонували спрямовувати мінімум 10% від тих сум, які йдуть на фінансування субсидій, спрямовувати їх на енергомодернізацію. Це дозволить в рази збільшити теплі кредити для громадян в Україні і реально подолати енергозалежність, яка сьогодні тримає за шморгом Україну. Третій пріоритет в рамках стратегії зниження тарифів – це імпортозаміщення енергоносіїв. Ви подивіться, на мільярди доларів щороку за кордоном купуються вугілля і газ. Треба створювати робочі місця і підвищувати заробітну платню українських шахтарів, українських газовидобувників, а не дотувати сусідні країни. І нарешті повернення до бюджету несправедливо виплаченої майже 1,5 мільярда гривнєвої з премії Коболєва його поплічників. Для цього Олег Ляшко зареєстрував в парламенті відповідний проект постанови. Вернути ці кошти до бюджету, бо це кошти кожного українця, які ми з вами сплачуємо в тарифах, щоб потім вони собі 1,5 мільярда виписали премії. Друга стратегічна проблема і її вирішення – це проблема низьких заробітних плат і пенсій в Україні. Команда Радикальної партії пропонує вирішувати її через прискорення економічного розвитку, через відродження української промисловості, через розбудову інфраструктури в Україні, через підняття соціальних стандартів. Ми маємо всі, абсолютно всі можливості і ресурси для того, щоб прискорити економічний розвиток мінімум до 7-8%. Замість тих 3% сировинного дрейфу, який робить нинішня влада. Для цього нашою командою розроблений комплексний інструментарій. Законопроекти про індустріальні парки, які, до речі, були в переліку вимог компанії «Шкода», яка планувала побудувати величезний завод в Україні і принести 1,5 мільярда євро інвестицій. Вони цього не зробили, тому що ані президент, ані уряд не спромоглися відстояти ці пріоритети, і сьогодні закон про індустріальні парки прийняти лише за основу. Друге – це безкоштовне приєднання до інженерних мереж, це зняття найбільшого бар'єру для української промисловості. Замість того, щоб ці закони сьогодні лобіювати в парламенті, що робить уряд? Відміняє книгу скарг і пропозицій. Таке враження, що вони живуть на паралельній якійсь планеті. Третє. Купуй українське, плати українцям. Це закон, який дасть багатомільярдні замовлення для українських виробників, які зможуть підняти зарплату українцям. Це автоматично призведе до збільшення пенсій і не одноразових подачок, а на системній основі і в рази. І саме на цих законах наполягають і Федерація роботодавців України, і УСПП. І саме це передбачає план модернізації країни, який розроблений роботодавцями. Це сьогодні треба робити. Нові робочі місця, залучення інвестицій, розвиток промисловості, а не борговий сировинний дрейф, який проводить нинішня влада і проводить пропаганду, що це так і треба, ще трішки візьмемо кредитів МВФ і щось буде. Не буде ніякого дива. Треба будувати власну економіку і на цій основі підвищувати зарплати і пенсії. Третє. Фінансова стабілізація економіки. Подивіться, сьогодні штучно зміцнюють гривню перед виборами, сьогодні всіх українців тримають за дурнів. Це робляться штучно, свідомо, незважаючи на зростання дефіциту торгівельного балансу країни. Тобто міжнародна торгівля України стає все більш збитковою, а вони перед виборами зміцнюють гривню. Після виборів...
Будь ласка, 30 секунд завершити, прошу. Для того, щоб насправді зміцнити гривню, не на 3 дні перед виборами і не на 2 тижні, потрібно радикально міняти економічну політику. Треба торгувати продукцією, а не сировиною. Влада створює можливості для спекулянтів. 10% дають прибутку міжнародним спекулянтам замість того, щоб залучати інвестицію в країну. Команда Ляшка пропонує протилежне. Розвиток промисловості, підвищення заробітних плат і пенсій і гідне майбутнє. Дуже дякуємо вам, шановний пане Вікторе.